Вас вітає Віталій Скарда та Валерія Хрустик. Сьогодні ми дізнаємось, наскільки логічно чи нелогічно міркують миколаївці. А я вірила, це гра інтелектуальна. Так, звичайно. І у цій грі ми визначимо топ-5 найнезвичайних відповідей на наші питання. Поїхали. По якій тварині ходять люди та їздять машини? Яким шляхом ще ніхто ніколи не ходив і не їздив? Яке колесо машини не крутиться, коли вона їде? Вони бувають металеві і рідкі. Про що йде мова? Що, згідно з відомою приказкою, не буває без винятків? Де таке буває, що кінь через коня перестрибує? Чому дерево не тоне? Що можна взяти в ліву руку, але в праву не можна? По якій тварині ходять люди і їздять машини? По якій тварині? Так. Верблюд? А що верблюд? Ви ходите по верблюду і їздите по ньому? Машина? Ні. Ні, велосипедом. Ну добре, прикольно. На земле? Земля – это животное? Нет. Муравьи. Что? Муравьи? Серьезно? По какие тварини ездят? Ходят люди и ездят машины. По всех тваринах. Багато таких тварин, по яких. Что, и по конях? И по конях, возможно, також может приказ. Ездят машины по конях? И таке бывало, напевно. Машины. Зебри. Зебра. Ты что, знаешь все відповіді? Приїхали, господи. Вообще по зебре. Зебра. По зебрі. Так. Молодці які. В машини ходять люди. По зебрі. Яким шляхом ще ніхто ніколи не ходив і не їздив? Яким шляхом? Ще ніколи ніхто не ходив і не їздив. Північним якимось. Північним шляхом? Що це таке? Знаєш? Ніколи не ходив, не їздив, яким це шляхом? Повітряним, наверное. Ні, не яким, ну почти повітряним. Ну, почти повітряним. Ну, є ще такий шовковий путь, ну, вряд ли, наверное. Да, мені кажется, по нашим дорогам всі їздили. По нашим дорогам нереально їздити. Да. Не ходив. Чумець? О, молочним. Я этим, как он там? Чуматки чи як там? Так. Коли... Яке колесо не крутиться, коли їде машина? Руль. Ні, колесо. Ну, запасне. Кермо? Колесо. Запасне. Запасне. Запасне, правильно. Запаска. Так, правильно. Запасне. Вони бувають металеві та рідкі. Про що йде мова? Металеві та рідкі? Ага. Не можу вам сказати. Не знаю. Металеві і рідкі бувають, навіть я. А, так. Гвозді? Хто? Шарики? Серйозно? Які то можуть бути шарики? Тут шарикові ручки, металічний шарик. Рідкі? А, ні, а жидкі шарики, вони теж бувають. Що? Металеві рідкі. Пружины, не. Пружины, я вариант. Вот тут можно мне уходить. Металлические гвозди. Металевые и рядки. Про что идет мова? Про рядки и металевые колеса? Нет. Щось бывает и металевое, и рядке. Что это такое? Это же інше питання. Металевые и рядки. Ну, наверное, заборы. Заборы бывают. Рядки заборы? Да, бывают рядки заборы. Ну, так у нас, рідкі, знаєте, от є... А, рідкі в плані це сам, металеві та металеві та... Ага, точно, точно. Гвозді, да, точно. Гвозді. Жидкі. Ну, гвозді. Що згідно з відомою приказкою не буває без винятків? Виняток якийсь. Виняток не буває без винятків. Не знаю. Смерть не буває без виключення. Так, підключаємося, Нелю. Підключаємося. Підсказка є? Немає. Може... Ще зараз. Без виключення. Так, що не збиває? Поговорка. Що не буває без виключення?
Нет, тут уже у меня мозг отключился. Без исключения. Так. Не знаю в этой жизни. Нет, нет, нет. Суда над деяниями. Ну, что это такое? Винятки російської. Із правил. Що згідно з відомою прикуською не буває без винятків? Исключение, як правило. Де зустрічається таке, що кінь перестрибує через коня? Гімнастики, наверное. Гімнастики? Конь грає в гімнастику, круто. Кінь перестрибує через коня? Господи, що це таке? Слишком маленький для таких вопросов. А вот это интересный вопрос, правда интересный. Вот это за счет, да, молодцы. Кинь через коня. Ну, ипподром вряд ли, это нелогично, правильно, да? Кинь через коня. Да, а, да, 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 это тоже. Я... У нас был вариант, что люди скажут, что у гимнастики. Ну, там, не, ну, если коня, люди это кони, да, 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 да. Да. Через коня? Да. Есть варианты. Де буває таке, що кінь перестрибує через коня? Так, далі. Ну, я знаю, коли через козла прыгають на фізкультурі. Я знаю, коли кінь вилазить на коня, теж таке случається. А коли стрибає? Так, коли стрибає. От я вже вам два случаї назвав. Ну, все рівно, кінь через коня. Не знаю. Людина тільки прыгає через коня. Ні, ну взагалі то питання правильне, то в ньому може бути відповідь на це питання. То ти думала, що ти мене підловив? Через спортивного коня. Кінь прыгає через спортивного коня, прикольно. Конь через коня прыгає. Тож не скажу. Кінь прыгає через коня? Так. На яких змаганнях? Бачив такі змагання? На іпподромі якісь. На іпподромі? Можливо. Де зустрічається таке, що кінь перестрибує через коня? Шахи. Диви, вони все знають, що робить, а? Чому дерево не тоне? Потому что оно деревянное, да? Да, нет, нет, это понятно. Нет. Потом, почему дерево не тонет? Потом, ну, потому что его, у него есть запас плавучести за счет, возможно, каких-то воздушных прослоек там, то есть, так далее, так далее. Правильно? Так, не тоне. Тому що... Чи воно тоне? Бо я не знаю, розкажи. Дерево не тоне, ну, сила опору води. Опору води. Добре, як варіант. Із нього Буратіно був зроблений. Тому воно і не тоне. Хто йому забороняє? Ніхто не забороняє. Каже йому, а та-та, якщо утонеш. Та хто його знає? Тому що воно росте на землі. Мабуть, за властивості дерева. У нього є властивості? Магічні? Ну, то є магія, то і так, да. Ну, добре, магія, так магія. Не знаю. Тому що така рана. Просто не тоне. Тому що це дерево. Густина його, що там таке? Густина його легше, ніж вода, або щось таке, я не пам'ятаю. Тому що воно легше води. Що можна взяти в ліву руку і не можна взяти вправу? В ліву руку вправу? Ну, по етикету ми вілку держимо в лівий, нож правий. Так. А взагалі-то? Да много чего. Так. Там, мне кажется, що все можна. Ручку і то пишуть і лівий, і правий. Ручка, ні. Карандаш, все взагалі не з цим зв'язано. Так, а що ми можемо взяти в ліву руку, що не можемо взяти в праву? Не скажу. Можна взяти вліво, а не можна взяти вправу? Так. Гарне питання. Гарне питання не можна взяти. Я не знаю, що можна взяти вліво, що вправу. Так. Праву руку. Правою, так. Так, праву руку, так. Праву руку. Логічно. Саму праву руку.
Тож цікаво, хто потрапив в наш топ? Дивимось. Цікаво, чого ж не буває без виключення? Дівчата дали нам дивну відповідь. Дивимось п'яте місце. Смерть не буває без виключення. Як варіант? Четверте місце. Ці хлопець з дівчиною точно знають, по якій тварині можуть ходити люди та їздити машини. Дивимось. Верблюд? А чи верблюд? Ви ходите по верблюду і їздите по ньому. Машина? Нет. Ні, велосипедом. Третє місце. Після наших питань дівчатка зрозуміли, що вчитися все ж таки важливо. Скільки ще не знаю в цій житті. А ви знали, що земля – це тварина? Дивимось друге місце. На землі? Земля – це животне? Ні. Ну і перше місце займає дівчина, яка розповіла, як все ж таки радіють коні. Дивимось. Можливо, якомусь одному коню плохо, він лежить на полу, а той скаче через нього. І радіє, мінус одна конкуренція, знаєте. Якщо ви не знаєте відповіді на якесь питання, включайте логіку. А з вами були Віталій Скарда та Валерія Хрустик. На все добре! До побачення! Это сделал? Потому что на такие питания. Ну правильно, и мы потом вопросы наши начитываем. А? Ну, все равно там есть пауза. Я извиняюсь, меня ожидают, я побежал. Оце вы швидки. Капец, как пуля. По какой тварине ездят люди та ходят машины? Нема коли. Там у вас эфирное время нормально много, потому что я могу так долго стоять.